Плюс один депутат, усний осуд пана Лисенка за нікчемність та прийнятий бюджет 2018. У Дніпрі пройшла чергова 26-та сесія міської ради. Про продукти творчості фінансового органу міськради і балачки навколо цієї творчості – далі. Замість Дмитра Погребова, який склав депутатські повноваження, до роботи у Раді приступив Сергій Шевченко. Почали засідання, як водиться, з виступів фракцій. Опозиційний блок підняв питання ганебної поведінки заступника мера Михайла Лисенка під час громадських слухань щодо ремонту нового мосту. Та мені не цікаво, по якому вашому діву. Вам дадуть слово, ви будете говорити. Сидіть і мовчіть. Сидіть і мовчіть. Здихайте, а по блок нормально. От беріть і здихайте. Перед вами публічне вибачення за поведення мого підчиненого Лисенка. Лисенко, вам слова не давали. То есть, смотрите, Лисенко, я думаю, можно простить, потому что у него профессиональная деформация. Он переобщался со слесарями и сантехниками. И еще неодноразово міський голова нагадывал своему заступнику про чемність. Михаил Александрович, понятно, да, это о чем говорит Начерьян. Опоздали, забыли. Тому що я сам проголосую в комісії по етиці. Загалом ж порядок денний прийняли одностайно і майже одностайно затвердили бюджет 2018. Не голосував лише опозиційний блок, зокрема через відсутність деталізації в програмах, що дозволяє виконувати їх потім на свій розсуд. А ще багато питань до основних фондів КП міськради, які вже показали свою нерентабельність. Доход від діяльності комунальних підприємств у 2018 році предусмотрен на рівні, внимання, 2 мільйонів гривень зі всіх 130 предприятий. Это говорит о том, что в 2017 году, вливая в уставные фонды коммунальных предприятий миллиард гривен, никак не улучшилась их хозяйственная деятельность. То есть деньги были, грубо говоря, выведены. А те ж саме збираються зробити і знову. Громадська сила, в свою чергу, наполягає внести в бюджет розвитку гроші на модернізацію котельних. Мовляв, те, що зараз видають за модернізацію, то лише підтримка роботи, а не покращення для заощаджування. Справжні зміни можливі лише при впровадженні комплексної програми, чого й домагається лідер політсили. В основному все, що ми називаємо бюджетом розвитку, це є бюджет підтримання. Але ремонт дорог – це не є розвитку. Будівництво нових дорог – це є розвитку. Ремонт котелей, который по сути ничего не меняет, КПД остается тот же самый, это не есть развитие. Развитие – это модернизация котельни, которая дает себестоимость тепла на 40%, допустим, на снижение. Таких результатів місто дійсно не показало. Тариф на тепловостачання після вливання коштів лишився на рівні минулого року. Міський голова пообіцяв розглянути звернення наступної сесії. Тоді ж депутатів мають перерозподілити наново за постійними комісіями. Мер знову підкреслив, термін покарання за непокірність вийшов. Опозицію виведуть зі славнозвісної комісії по етиці та розподілять рівномірно так, аби можна було плідно працювати. Проте свято місце порожнє не буває, коли і попа біс візьме. Вказувалось, що Мішалов вместо меня заходит в комиссию по образованию, но поступило заявление от депутата, что хочет в комиссию по этике. Я думаю, что нельзя насильно человека ставить куда-то в какую-то комиссию. Где... Этика интересует больше, чем образование. Да. Своє прохання екс-секретар передав заздалегідь. Уже 2 сесії поспіль його місця у залі порожнє. Про тонкощі бюджету 2018 дізнаємося детальніше потім. Зараз лише кажуть, ніби левову частку уваги приділили соціальній сфері та масштабним інфраструктурним об'єктам, таким як і конструкція привокзальної площі та завершення ремонту нового мосту. Вважаю, що проєкт бюджету зважений, збалансований. Представник фінансового органу більш детально, ретельно з цього приводу доповість, оскільки цей продукт є творчістю фінансового органу. Продукт творчості, як і інші 190 питань, прийняті блоками. Наступна і остання у цьому році сесія за 2 тижні, 20 грудня. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.